Денеревський. Мікроблогер Васильєв. Нарешті поговорив з дантистом. Він говорить, типа, ти навіть не можеш зробити передні зуби. Здивування дня. Грузинським прикордонникам показали паспорт ЛНР. То, що ви мені зараз даєте, ту бумажку, для мене це непонятно і не ясно. Луганськ – це Україна. Та ваша улюблена рубрика «Белгород». Спиш? Что-то за окном бахнет. Ну, то есть там часто такое? Я б, наверное, обосралась. Тож, саме час дивитись новий випуск «Дурнів дивиться сторіс зомбі». Поїхали! Мама Сіба 2.0. 26 тисяч читачів. Я Сібель. І це не фамілія. Сторіс круче, ніж в турецьких серіалах. Тут про женственність. Сьогодні в 2 часа ночі ми виїхали з Турції, їхали 6 часов до границы з Грузією, щоб заїхати Грузія-Росія і в Луганськ. І мене не пропустили. Написали бумажку о закритті в'їзду на територію країни для мене. Куди їх це не пустили? В Грузію, так? З Турції. Вона показала свій паспорт, який їй видали в Луганську, за щось справжнє видали. А, де вона? На кордоні Турції і Грузії показала паспорт ЛНР? Треба було ще запропонувати хабар. Грошами з монополії. А 10 тисяч? А кубик хочете? Ти створила власну реальність, де настільки, що повірили. І вона мені задає вопрос, а як у вас в загранпаспорті в російському указане місце рождення Україна? У вас з собою внутрішній паспорт? И я сглупила, ребята, этого делать было нельзя. Нужно было сказать, что у меня его с собой нет. Нужно было его просто не давать. Но я вообще не туда, я просто не туда. Я даю паспорт, ну, конечно, вот, да, держите, паспорт есть, все окей, все хорошо. Я на спокойном вообще абсолютно. Я не знаю, но не спрацював паспорт за ЛНР, могла дістати паличку з Гаррі Поттера і заколдувати погранця. Могла б зайти на цю платформу 7,5 чи скільки там, і поїхати собі потім напряму. Якщо ми вже живемо у світі, де... існують неіснуючі речі. Чому зупинятись саме на паспорті ЛНР? От, блін, не смарт. І вона говорить, ну, все, ви не їдете. Вона визиває старшого. Старший підходить і говорить, ну, ребята, куди ви їхали? З якими документами ви їхали? Луганськ – це Україна. Луганськ – це не Росія. Блін, це база. Грузія, любимо. Ни одна страна как бы не признает этого факта, впускает вас по вашим загранникам с луганской пропиской только Турция. Що? З луганської прописки загранник? А що у них в загранпаспорті написана прописка? Це якась херня. Ні, що вона додумала, при чому тут прописка? Нащо знати туркам, де там, ну, іншим закордонним державам, де ти прописаний? Там в них, здається, написано місто народження. Ну, це, в принципі, може бути будь-яке, а ти потім міг змінити громадянство та і все. Тут до мене вже доходить взагалі весь абсурд ситуації. Абсурд це, так? А їхати по паспорту вигаданої країни не абсурд. Тобто він мені об'ясняє, що, дівчинка, на всіх географічних положеннях Луганськ – це Україна, це не Росія. То, що ви мені зараз даєте, ту бумажку, для мене це непонятно і не ясно. Шановні грузинські прикордонники, якщо ви мене зараз дивитесь, ви можете це не пояснювати. Якщо у вас є член і вам хочете пісяти, можете просто пісяти їм в обличчя. Це приблизно те саме. Вони так навіть краще зрозуміють. Це у вас паспорт ЛНР. Просто у грузинів великий, вони можуть навіть так далеко його. У вас должен быть либо загранпаспорт Украины, ну, либо у вас не должно быть луганской прописки, которой, опять же, ее же не было в загранпаспорте указано, написано. Я просто дала свой внутренний паспорт российский, и они уже увидели это все. И мы ему начинаем объяснять, что билеты дорогие. Ну, как бы мы... Чому ви їх пропустили? Ну, у них білети дорогі просто. Тому по будь-яким документам можна проїжджати. Я не знаю, я всюди в'їжджаю, де дорогі білети, я навіть паспорт не показую. Я кажу, ви бачили ціни на білети? Дуже дорого.
Мы сделали такую дорогу, что мы не можем развернуться и уехать. Он говорит, нет, я не имею права вас пропустить, все. И он говорит, я понимаю всю вашу ситуацию, но я ничего не могу сделать, я не хочу лишиться работы. И все. Луганськ – це Україна, я думаю, що зайвий раз не треба про це казати. Ну, а ми дивимося сторіс далі. Шановні глядачі, це «Санта Спорт». Заключні хвилини баскетбольного протистояння. Дивись топовий спорт, де завгодно, будь-коли. Працюємо. Та як тобі зручно? Елінка! Еліночка, давай, забивай, так! Шановні, досить шукати піратські лінки. Підписуйтесь на Сетанта Спортс та отримуйте задоволення від сервісу з найкращими українськими коментаторами цілком легально. Англійська прем'єр-ліга, Формула-1, теніс, НБА та... NHL. Все у твоєму смартфоні чи на смарт-ТВ. А з моїм промокодом «Дурнєв30» знижка 30% на місячну підписку. Тож переходьте за посиланням під цим відео та насолоджуйтесь переглядом спортивних ігор «Сетанта Спортс». Люблю повисіти. Джулі Скрильник, 2395 читачів, рубрика «Супер Нонейм». Юлія Скрильник, мама принцеси. В декреті, жена самого лучшого мужчини на світі. О, горловка, хот-дог. Хот-дог на сабаре. Хот-дожик с двойной молочной. Не так? Что, за динарную? Подвинь. Булочка просто отменная. Мягкая. Все, как я люблю, с волосами. Я не могу зрозуміти. Вони навмисно це роблять? Ні, ну чесно. По-перше, я коли таке дивлюсь, я починаю розуміти, як виглядає програма «Їжа Дурнєва» зі сторони. В моїй голові ми, типу, все пробуємо. По факту десь отак. Моїми волосами. Вони мене дражнять, вони спеціально це для мене роблять, мені здається. І латте. Це не що, собачка? Дякую всім, хто помітив цю відсилку. Як справді, це один з моїх найулюбленіших каналів. Насправді, це два канали. Це канал Дмитра Назаренка і Олексія Уткіна. Вони майже постійно роблять колаборації разом, але інколи... Та ні, мабуть... Окремо вони нічого не роблять. Просто чомусь розберіться, хлопці, чому у вас два канали, коли ви разом постійно все робите. Якби у нас з Дімою було два канали, я тут на одному просто щось сижу, а на другому вже там щось з Рафічкою. То в нас з собачкою там, ні? І латте. Вкусненько. Який любиш ти хот-дог, напиши. На соборі. Молочна или охотничья? Я люблю с прыщами вот такие хот-дог. Сколько нас? Ну, Дима, на цій апетитній ноті дивимось сторіс далі. Ох-ох-ох-ох-ох, нарешті весна, і я можу підібрати собі новенькі яскраві лучки, щоб ходити по вулиці та сяяти. Блін, це ж Баленсіага. Вона загубилась серед моїх речей, я вдягав її тільки один раз. Таке шкода викидати. Повішую сюди поки. Що тут у нас ще?
Мішка без башки! Це ж, блін, худі Palm Angels. Це теж шкода викидати. Вона штука нова. Блін, а це ж колаба Off-White і Nike. Тут такі класні деталюхи. Як я міг купити їх на розмір менше? Я не можу це викинути. Шановні, отже, це дуже класні стильові речі. Вони справді мої. І я їх купував, але щось загубилося, щось помилився з розміром. Настав час з ними попрощатись. І добре, добре, просто фантастично. Не просто добре, добре. Добре, це коли ти прокинувся, хліб вдома є. А це фантастично, блін, що є OLX, який надасть цим речам нове дихання. І хтось з вас зможе вже буквально за годину придбати собі ці речі і носити їх, ще й заплатити півціни, якщо не більше, якщо не менше. Я не знаю, по чому вони. Раптом ви не користуєтесь ще OLX, не знаєте, що це таке. Я користуюсь ним постійно. По-перше, там можна купити все або трохи вживане, або геть нове і значно дешевше, ніж воно коштує в магазинах або на ринках. І особисто мій лайфхак, якщо щось шукаєш, чого вже, ну, або знято з виробництва, або вже в магазинах закінчилось, на OLX це можна знайти, і воно буде дешевше або нове і дешевше. А ще це швидко і безпечно. А також, якщо ви лінива жопка, з'явилась опція з кур'єрською доставкою. Все, жодних відмазок. Ці речі я викладу на OLX, і їх можна буде придбати з OLX доставка. Але не все так просто. Посилання на ці речі я не буду залишати, тому якщо ви їх хочете, якщо ви їх бажаєте, вам треба їх знайти. Що буде непросто, адже там безліч товарів, які зможуть вас зацікавити та збити зі шляху. Ну а тих, хто все ж таки знайде та придбає ці речі, окрім моєї чудової аури, буде чекати ще невеличкий сюрприз. Тому не зволікайте. А для всіх інших я хочу ще раз нагадати, що, по-перше, на OLX продається все, а по-друге, можна придбати класні товари за менші гроші. Васильєв, 1993. О, то йому 31. 137 тисяч читачів. Євгеній Васильєв, блогер. Відео-привіт, відео-поздравлення, реклама. О, тобі зараз буде привіт. О, да, хтось замов? Ой, короче, я смотрю, я ютубчик, під півко, хуївко, поняли? Ютуб мені вибиває ролик. Один нахуй. Что-то там пытается нахуй за меня сказать, то что типа я говорил, победа за нами, победа за Россией, ну так оно и будет. И он говорит, типа, ты даже не можешь делать себе передние зубы, хули ты там орешь, победа за вами. Ты че, лай, хуй. Так, так, так. Куда там сидите в Киеве нахуй, до поры до времени. Сейчас нахуй дядя Вова нахуй, все это его уже нахуй под это самое, блядь, кнопочку нахуй раз, команду нахуй даст два нахуй, и вот так просто нахуй бамбалейлу нахуй вам. І по Києву будуть нахуй російські флаги нахуй. У мене єдине питання. У них що, опалення вимкнуло? Чого він в куртці зимовій сидить в квартирі? Ну, це наскільки треба бути деградантом, щоб повзати просто по дну життя, сидіти ось, ну, в такій квартирі, не мати можливість вставити, ну, реально, я вже і забув, що це казав. Дякую, блін, що нагадав. Не мати можливість ставити собі зуби. Там холодно, він сидить в куртці, в квартирі. Ви коли в останній раз в квартирі сиділи отак от в курточці? І все одно надрачувати на якусь міфічну ракету, яка там прилетить і зробить прапори по всьому Києву. Тобто вони не бачать перспективи створення чогось хорошого в своєму житті. Вони бачать єдину перспективу створення чогось поганого. Типу, їм образливо, що вони вимушені, що так от з ними сталося, що вони вимушені жити в цьому гівні. Все, чого вони хочуть, щоб в такому самому гівні жили інші люди. Не навпаки, щоб вони вибралися і жили, як ми, класно, нормально, добре, з перспективами, з зубами, з ремонтами в квартирі, з запаленням. Вони не хочуть піднятися на наш рівень, вони хочуть, щоб ми опустились на їх рівень. Цього ніколи не буде, бо, ну, це неможливо, ми ніколи на це не погодимось. Учите гімн Росії, блядь! Нахуй, тому що по всьому Києву будуть російські флаги, нахуй. Ну, він на...
вже своє. І коли Донецьк знову приєднається до України, фактично, він не зможе залишитись серед нас. Ну просто не зможе. Я досить добра людина, але я знаю недобрих людей серед нас, які просто не дозволять йому зберігати і здоров'я, і місце проживання в місті Донецьк. Учите, як ви там говорите? Шановні, а тепер причудові новини для всіх наших спонсорів, існуючих і майбутніх. В наступні кілька тижнів ми почнемо проводити спеціальні лампові трансляції виключно для наших спонсорів. В цих трансляціях ми будемо тестувати нові формати, які, можливо, в майбутньому з'являться на нашому каналі. Ви зможете наживо подивитися, як все це створюється, і, окрім того, взяти участь в обговоренні нових форматів. Ви зможете безпосередньо під час трансляції написати якісь питання, отримати відповідь, написати коментар, щось підправити, долучитись до створення формату. Можливо, ви один зі спеціалістів, які будуть необхідні при створенні нових форматів на нашому каналі. І ми запросимо вас до співпраці. Ці трансляції будуть доступні для спонсорів всіх рівнів. Тобто, навіть якщо ви оплачуєте спонсорство за 100 гривень на місяць, ви зможете долучитись і подивитись на все це. Найближча трансляція відбудеться 7 квітня. Там ми збираємось спробувати формат 5 побачень. Тобто ви наживо зможете побачити 5 моїх побачень. До речі, якщо ви хочете взяти участь і прийти до мене на побачення, заповніть форму під відео. Чекаю на вас. Тож натискайте тут, ставайте спонсором нашого каналу та давайте створювати новий український YouTube разом. Діма Бетон, 221 читач, хіпер, ноунейм. Діма Бетон. Він схожий на Руслана Хонумака Донецького розливу. Ну что, хотели мнение по поводу блогеров Донецка? Так давайте. Я вам выскажу свое мнение по поводу каждого. Кто черт, кто ровный, как я считаю. Дима Бетон, блин, зараз всех раскатая. А, Дима! В Донецку все настолько... Що вони за 10 років не змінили рекламу Геркулес, якою заклеєний він магазин на фоні. Як я вважаю, не будемо забувати. Поэтому під этим відосом пишите ім'я блогера, який вам интересен. Я выскажусь, що я думаю по поводу нього. Завтра буде відос. Мне Кирилл Сириус нравится. Вот и позитив. Посмотришь его видосик, как-то легче становится. Вот уверена, что все с нашим Донецком будет хорошо. Еще мне Марина 1313 нравится. А у них там теперь треба номер с тюремной робы писать в никнейм. Такое приятное тепло. Сириус пи***й черт. А он с Донецка есть блогер? Это пародия на блогеров. Там два черта, Сириус и Васильев, остальное муть. Васильев, калитка дырявая. Купи Васильеву букварь, пусть нормальных слов выучит, кроме матов. Да, все черти. Дружище, ты не путаешь берега? Ты откуда знаешь, кто есть кто? Держи себя в руках по отношению к людям. Сириус, у них наверное, дискуссия с приводу блогеров выглядает наче разбирка по понятиям. Как в хату заходить? Кто черт? То не чорт. Бажаю, нам треба теж так. Короче, по поводу відео з блогерами. Це вже на наступний день? Він там що, живе під цими сходами? Він вибирається вночі пошукати об'їдки якісь? По поводу відео з блогерами донецькими я собирався розказати. Реально? Він знову в тому самому місці. Цікаво. Діма Бетон, блін. Що по кому я думаю? Я максимально планировал это сделать, но потом... Ну, максимально запланировал, да? Ні, до речі, це дуже природньо. Там, де зростають, з'являється блогерська якась тусовка, співтовариство блогерів локальних. Має з'явитись блогерське медіа, має з'явитись блогерські критики, які коментують ситуацію з блогерами. Може, в них блогерська якась нагорода. Як би вона називалась? Донецька міська блогерська нагорода. Гирязь? Гирязь.
Потом посмотрел на комментарии, увидел, что наши там неполноценные понаписывали про некоторых. И основное количество комментариев от противоборствующей стороны. Это за противоборствующая сторона голос подала? Дима, мы дуже глибоко забрались. Я не розраховував на це. Я думав, трошки посміємось, які ви не тупі. А потом ты переходишь на видео там некоторых блогеров и смотришь, что эти люди пишут не только про него, а в общем про нас. Считая нас как будто неполноценными. Ну, всякие. Так вот, я решил сделать по-другому. Давайте-ка мы сделаем видео про... Ты ж завтра, Дима, не затягивай. Про украинских блогеров, невероятных, прекрасных. Напишите в комментариях, про кого было бы интересно посмотреть видос. Что ж ты фраер сдал назад, я не разумею. Тільки вчора буквально обіцяв розкрити всю правду, хто чорт, то не чорт. Ми тут висновки свої зробили. До речі, і після цього руху записуємо тебе теж в чорти, Діма. Пообіцяв і злився. А я зайду на їх аккаунт, я їх в душі... Хто вони там? Я знаю Боярського. Тисяча чертей, блін. Я знаю, вот это, как там, дякую, что там, дякую за подарочки. Это кто, Никитюк? И знаю, еще есть это, гы-гы-гы-гы, ну вот такие они там все. Это, Дима, про тебя было зараз. Я тебе казал, поменьше смейся, людям то не подобается. Да? Если мы так уже будем смотреть на эту ситуацию. Поэтому напишите, кого еще вы знаете, я сделаю обзор. Я не зрозумію. И все? Что за... Це гроза району, блін. Забийся під сходи назад, блін, голоса не подавай. Так, а у нас? Шановні, саме час поставити закусіння здогори цьому випуску та підписатись на канал. Та залишити коментар, ну, десь, не знаю, може там буде 12 слів, десь, може, 13. Буде якесь маленьке оповіданнячко. Чим вам сподобався цей випуск? Це нам дуже допоможе. Іва Ківок. Вже була ця баришня. Іва Ківок, 33 тисячі читачів. Путешествую по всьому міру з вами. Ну, мабуть, що не по всьому світу. Буквально кілька країн. Знімаю влоги на YouTube. Мене звуть Іва. Ківок. Включи на Ютубе этот выпуск. Опять выложили на Ютуб. Короче, блядь, атака началась опять ботов. Думаю, сука, какая падла меня опять выложила куда-то. Захожу снова к этому блогеру, который там... Як вони гекають фірміно? Іва, в правильному напрямку рухаєтесь. Захожу снова к этому блогеру, который там стебался надо мной. Ну и шо ви думаете? Шо ви думаете, блин? Вона розмовляє як одеситка. Ну реально, гекає, шокає, як фірмова одеситка. Ну и что вы думаете, у него новый выпуск, я, сука, опять на обзоре, блядь, на разборе. Ой, опять блокировать сейчас придется. Ну, зато потом никто не будет писать. О-о-о. Я не зрозумів, сподобалось їй, не сподобалось. Поки я про це думаю, у нас в ефірі наша постійна рубрика «Белгород. Спиш?». Если честно, только зашла домой. Ну спасибо, что я успела зайти домой. Я 5 минут назад ехала в такси с горы. Ого. Я была на маникюре, хотела сейчас вам хвастаться своим френчем. Похвасталась. Ну там маникюр десь на горі роблять, треба забиратись. Видите, да, где мы проводим время? Вот представляю, если бы сейчас в такси ехала, я бы, наверное, обосралась. Потому что в машине страшнее всего находиться в такой ситуации. Спасибо, что успела до дому, до хати. До рідної мати виходить. Рівень проникнення української мови в свідомість жителів БНР напряму зв'язаний з рівнем проникнення наших БПЛА. Дивіться, додому до хати вже людинка добиралась. Вже он шокає, гекає. Процес запущений. Білгород, спиш?
Леся Апанасенко, 2640 читачів. Рубрика «Супер ноунейм». Фитнес-тренер онлайн, Белгород, Москва. Думала поделиться с вами этой информацией, либо нет. У меня после 15 числа началась бессонница, я не могу уснуть вообще. Я пугаюсь каждого шороха, звука котла, соседей, плюс в голове постоянный звук сирен скорых. У кого-то есть подобное? Плюс еще, конечно, личные переживания. Думала поделиться с вами этой информацией, либо нет, но решила, что поделюсь. Смотрите, у меня последние дни, ночи я практически не сплю. Что осталось? Почему? Ну, кавы богато пьешь. Бессонница началась. Это, наверное, началось с того времени, вот как... Давай, подумаем, с какого часу це почалось? Всі разом так напружимось і подумаем, коли ж це почалось? Коли ви до нас? Одразу це мало початись. 15-го обстріл був. І от після того времени... Малейший какой-то шорох от соседей сверху. У меня котел, вот это, знаете, немножко как включается, бах. Котел не Магура называется, выпадков. Видишь, водяный тротиловый котел. Еще там что-то за окном бахнет. У меня сразу все. Что ты сказала, бахнет, и начала чвякать, хуякать, блядь. Прекращается сон. И постоянно звуки сирены в голове, звуки скорых. Вот это вот, знаете, как галлюцинация. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой. Я не знаю, что с этим делать. Сегодня я после 3 тренировок, как бы я поспала 2-3 часа. Пришла, знаете, такая уставшая. Вот с 7 часов я пытаюсь поспать, и я не могу уснуть. Белгород, не спишь, выходишь, блин. Ючебанова, 25,3 тисячі читачів. Ульяна, розвиваю блог експертом, моднічую, живу свою яркую жизнь в Москві і більше не учусь в меді. В слезах, на паніки от вестей із родного города. Мені прийшло сообщення, що ровно в мій район, в Белгороді, попали осколки от ракеты в нескольких сотнях. Я вже уявив ці поради експертам-блогерам. Просто медленней говори. Можна і на X2. В сотнях метра от моєго дому. Ну, то есть там часто такое, но... Ух ты, какие эффекты! Як воно так? Чтобы настолько близко к моему дому, где живут мои родители. Недоліки які в цьому? Не бачу жодних недоліків. Не розумію взагалі, чому ти присвятила цьому час. А це була ваша улюблена і наша постійна рубрика «Белгород». Спиш? Шановні, війна триває і ми маємо продовжувати допомагати Збройним силам України. Для себе ми обрали напрямок забезпечення Збройних сил України, волонтерів та медиків, які працюють на лінії фронту, термобілизною. Виявилось, що це дуже необхідна річ і вона допомагає відчувати себе впевненіше під час виконання надважливих завдань. Во-первых, я помився. А по-друге, короче, я надів от дурнева. Ебать, вона така охуєнна. Вона така зручна, приятна. Я в приятному шокі. Мені нравиться. Підтверджую слова хлопця. Вона реально охуєнна. Тепленька і приємна до тіла. Супер. Дурневу отакий респект. Красавчик. Дурневу респект. В минулих випусках ми закликали вас донатити на нову партію термобілизни і збирались розіграти серед вас ось такий MacBook Air. Отже, за допомогою Монобанку ми провели розіграш і ім'я переможця, який отримує цей чудовий ноутбук, ви бачите на екрані. Вітаємо!
Наразі ми відправили 13 тисяч комплектів термобілизни, але ми не збираємось зупинятись на досягнутому. І якщо вам здається, що вже якось дуже тепло, спробуйте вночі посидіти в окопі кілька годин десь в полі. Повірте мені, там дуже і дуже холодно, і тому ми маємо продовжувати насичувати наші збройні сили термобілизною. Для того, щоб збір йшов успішніше, ми хочемо розіграти ось цей iPhone 15 Pro Max в найбажанішому кольорі Natural Titan. Натуральний титан, я не знаю, натуральний титан. Всі хочуть цей колір, всі його обожнюють, всі мріють подивитись, як цей смартфон буде блищати в променях весняного сонечка саме в ваших руках. Тож, умови розіграша цього красення дуже прості. Задонатьте від 200 гривень, 200 гривень – це один лотерейний квиток. Донатите 2000, маєте 10 шансів, 10 лотерейних квитків. Донатите 20 тисяч, маєте 100 шансів, 100 лотерейних квитків. Насправді є люди, які донатять по кілька тисяч гривень. Ми вам дуже дякуємо, але дякуємо і тим, хто донатить хоча б і 200 гривень. Посилання на банку під відео. І там, біля посилання на банки, є ще посилання на PayPal. Раптом ви не можете з якихось причин користуватись монобанкою. Якщо ви донатите не з монобанку, не забувайте додавати ваші контактні дані, щоб в випадку виграшу ми змогли з вами зв'язатись. Отже, розігруємо iPhone 15 Pro Max, збираємо на термобілизну, допомагаємо Збройним силам України. Хай щастить! О, господи, я про неї вже геть забув, а вона все ще є. Бешенство.Машкін, нижнє підкреслювання, Magic Candles. 24,9 тисяч читачів, їх все менше. Марія Капшукова, Бешенство Машки. Здесь ви знайдете магічні свічі, роботу з родом, амулети, діагностики і ритуали. Я навіть трохи сумував за цими біо, які нагадують першу частину RPG Diablo. Хочу вам сказати, що Україна була продана ще Америці в 2005 году. В 2005, блін. Да, если вы считаете, что сейчас это какая-то концовочка, нет, это не концовочка. Если вы начнете сопоставлять вот эти все вещи и начнете быть образованными, да? Це ознака дуже високорівневої освіти, да? Коли да, так все, да, уточнюєш, да. И начнете быть образованными, да, прочтете мировую, да, историю, будем так говорить, не обязательно там, это что-то из России идет, да. Что я могу сказать? Русские, да, они, ну, как были, да, жителями болот, да, нашли в этих болотах, да, газ, да, продавали его, да, одно время, да, построили себе, да, города, как бы, как были, да, орками, так и остались, да. И Россию, да, они, ну, продали, да, где-то в 2003-м, не понимаете, нужно образование, да. Я не разумею, она закликает людей за освітою, але она настолько тупа, что она не разумеет, что еще она будет собирать людей де з освітою, вона не зможе продати їм цей Magic Candle. І треба шукати без освіти. Всі сюди, хто в школу. Є класна штука. Да, то, що показали, я сказала, ребят, посмотрите, це дуже цікаві факти, це дійсно правдиві факти. Єдиний правдивий факт – це те, що черговий раз проколюючи губи глою, вона їх сильно травмувала. Це єдиний правдивий факт. И вообще молодежи я бы советовала, да, посмотреть, потому что это история, да. Я не можу! Вони через мене все це роблять, вони спеціально це роблять, вони хочуть мене травмувати, да? Мой эзотерический друг вечно называет меня ватником, потому что мне все подходит, да, в этой стране, в которой я живу. Я ни на что, блядь, не жалуюсь. Она говорит, ты ватная, ты ватник. Я говорю, пиздец, говорю, поверь мне. Я говорю, я все сравнила. У меня же в год крыса родилась, да? Могла бы наказать. У меня же в год крыса родилась, да? Я всегда живу там, где хорошо. Если где-то было бы плохо, я бы уже давным-давно бы уехала. Звісно, що їй дуже подобається жити в Росії насиченій.
Без освіти. Шановні, вона продає магічні свічки. Кому ти ще продаш магічні свічки? Я уявляю, в Швейцарії ти такий. Magic candles, блін. Купуйте. Приворот. А у нас? Бузова! Привіт, блін! 24 мільйони читачів Бузова! Бузова вкусила Івлєєву! За перший в житті просмотр послання Путіна. Боже, їх там насправді так защемили. Вони ж думали, що вони якісь особливі, вони якась окрема каста, їм все можна. І оце після голої вечірки, якщо ви знаєте, я думаю, всі бачили, всюди про це писали. Вони почали змагатись, хто сильніше любить Путіна. Бачите, тут навіть Бузова, вона вкусила Івлєєву за те, що Івлєєва маловато дивилась послання Путіна. Оля постійно, вона політолог. Оскільки я завжди в кадрі була весь февраль. Не нормально жити в нашій країні і не смотреть то, що говорить президент. Тут ніякий бадлон. Бадлон? Я просто в шокі. И эта женщина являлась лидером мнений. Знаете, это звідки? Это бриллиантовая рука. И этот дом носит высокое звание культуры и быта. Что-то там такое. Комсомольщина просто радянская. Вся тупа Бузова просто не розуміє, що вона, типу, не страхує себе таким чином. Світило Кіркорова переїхали, примусили його їхати виступати перед військовими, роздавати там сигарети. Її так само переїдуть. До речі, Бузова, вона ватниця ще та, вона щось їздила в Донецьк, пам'ятаєш, щось роздавала там якусь допомогу. Звісно, ми досить давно вже так сталося, слідкуємо за її сторіс, і вона жодного разу нічого там про послання президента нічого не казала. Коротше, тепер вони змагаються, хто кому швидше перегризе горло в цій банці шоу-бізнесу. Не те, щоб нам є якесь діло до цього, але цікаво. Зараз трохи просто обалділа від деяких новостей. Ну, може бути, я не все бачила, що говорять публічні люди, але я звичайно дивилася обращення президента. І для мене странно, коли осознаний чоловік, которому за 30, впервые в жизни смотрит обращение президента. Не, ну так, якщо 27, десь 28, ще гуляй, блін. Після тридцятки маєш дивитись. Це як в радянські часи у тебе мали бути твори Леніна. Ти мав якимось чином демонструвати приверженість партії, там вступати обов'язково в партію, вихваляти партію, лідерів. Коротше, вони скотились? Оскотинились. І як будто я не маю права осуждати. Ну, дуже хотілося б. Реально, вона настільки одноклітична, що вона думає, що таким чином, типу, нападаючи на іншу свою, типу, колегу, що вона так себе підсвітить, що, типу, я-то постійно, блін, за Путіна зранку до вечора, а ви, блін, недостатньо його любили, тому мені концерти, мені ефіри, мені все. Я не маю права осуждати. Я стараюсь никогда никого не осуждать. Зараз елементарно, просто, а чо патчі не самарської фірми «Патчі строї весна 2.0», а «Шанель» у тебе на обличчі наклеєні? Ти що? Іноагент? Якщо ви слідите за тим, що я говорю, обычно даже я обороняюсь, защищаюсь, а іноді взагалі молчу. Людина, у якої мінімум 100 сторіз в день, тоді молчу. А іноді взагалі молчу. И, кстати, это тот самый случай, когда лучше молчать, чем говорить. Давай, иди. Це була рубрика «Жаба гадюку». Шановні, Полтава, у вас же ж перший раз пожежа. 3 квітня, Одеса, 11-го у вас. Не давайте джамали, приходьте до зустрічі на пожежі. Посилання на квитки в описі під відео. Пожежа. Алекс Брейн, 2,1 мільйон читачів. Експерт по набору масштабної цільової аудиторії. Держите, пожалуйста, кулачки. Сколько мороки с визой в Америку, а завтра утром будет ответ. Держите кулачки. Держите, пожалуйста, кулачки. Я очень надеюсь, что мы не зря сюда летели, потому что столько мороки, конечно, с этой визой в Америку. Первый раз мы фигачили в Польшу.
А чтобы попасть в Польшу, это пипец как сложно, знаєте ли. Насправді ми трохи стали забувати про те, що росіян реально закенсели весь цивілізований світ. В деякі країни їм потрапити реально складно. А чтобы попасть в Польшу, это пипец как сложно, знаете ли, это было сделать. Куча документов, куча данных, там просто все в этой жизни надо вспомнить. Там не дали визу, прилетела в Джакарту, так как я была на Бали, тоже куча мороки, перельоты, отели, поездки, переводчики. Я не розумію, це ж настільки країна. Нащо так сильно страждати, щоб туди потрапити? Без жодних проблем можеш потрапити назад в Росію. Без віз? Без віз взагалі. Черепов'язку? Прямо в Черепов'язку. Поездки, переводчики, блин, заново заполнение этих анкет, документы, даты. Но честно, я прям чувствую, что завтра будет апрув. Щось мені здається, що так і буде. Что завтра будет положительно, так что держите кулачки, пожалуйста. Я не хочу жить в Америке, уважаемые люди, я не собираюсь сваливать в Америку. Посетила около 40 стран, я просто люблю путешествовать. Дайте мне увидеть Америку, покажите мне Америку. Что написано на моем лице, что на него настяли? Что на русский язык означает «дешок»? Что на русский язык означает, да? На русский язык что это означает? «Дешок». А у нас... Шановні, сьогодні, як і завжди, ми розігруємо одразу 9 футболок із дурнів шоу. Для того, щоб взяти участь у розіграші, потрібно виконати декілька простих дій. По-перше, вімкніть цей випуск ще раз. Знайдіть момент, який сподобався вам найбільше. Зніміть його на камеру свого телефону або зробіть захоплення екрану, як кому легше. Зазначте мене та нашу сторінку «Дурнів фан». Викладіть це відео у себе в сторіс або в тікток. Все, виберете участь у розіграші. Розіграші цього тижня футболки за відео в сторіс та тіктоках отримують ось ці люди. Також гарною традицією стало давати футболки за творчий підхід до створення сторіс та тіктоків. Цього тижня футболки за творчість отримують ось ці люди. Також ми розігруємо футболки серед тих, хто дає джамали. Вони користуються інстаграмом та тіктоком. Для вас, шановні, все ще простіше. Необхідно підписатись на наш YouTube-канал, або бути підписаним, натиснути на дзвіночок, натиснути на закусіння догори та написати коментар з 13 слів. І цього тижня футболки за коментарі та підписки отримують ось ці люди. Вітаємо! Ель-Еліл! 194 тисячі підписників. Ельвіра! Ну, нарешті. Я так розумію, попит знизився настільки, що довелось збільшити груди. Короче, я смотрю на свою грудь, мені кажется, що я вибрала маленький розмір, що потрібно було більше. Вот, потому что я ходила на консультацию два раза. Первый раз мы выбрали 285, второй раз мы выбрали 350, чтобы она была поплотнее друг к другу, но почему-то на операции мне поставили 285. Я не знаю, почему так. Разница-то колоссальная. Колоссальная, прям. У меня уже трошки лексикон королевы ДНР, але я думаю, что справа в том, что что было, то и поставили. Тобі, насправді, Эльвира, что дуже пощастило, что не вийшло так, что один 285, а інший 350. Бо в випадку санкцій з медичними товарами таке могло статись. Разница-то колоссальная и... Мне придется переделывать грудь. Всем спасибо, всем пока.
Вот! Меня избил брат. Таскал по полу, дергал за руки. А это очень больно после операции. Я зажалась в угол, начала звонить в полицию. Он выхватил телефон и уже бил им. Блин, а что ты не рассказала, что у тебя классный брат? Мы тут, блин, бьемося в це скло, яке разделяет нас, а там, біля тебе, справжній козак. За что? За то, что я про Украину, за то, что я оскорбляла украинских женщин, за то, что я издевалась над людьми, которые попали в беду, за то, что я приветствовала войну, за то, что я призывала русскую армию насиловать женщин. Только из-за этого он меня побил? Я думаю, ты достатньо зробила. На жаль, там не це написано. Написано наступне, що я зайшла в зал в своїй квартирі, де він грав в комп'ютер. Комп'ютер? Може, в театрі десь актор, я не знаю. Я комп'ютер. И послушала голосовое сообщение подруги, якобы помешал звук. Это не первый раз, когда он поднимает руку на меня. Я просто устала терпеть это свинство, учитывая, что пока он учится, я его полностью содержу, плюс плачу за его учебу. Прикинь, если и подруга записала «Bomb has planted». И такие «Да!» Естественно, я вызвал. Вони всі такі примусорені просто. Естественно, я визвала поліцію і написала заявлення. Сьогодні він мене б'є, а сьогодні б'є мене, а завтра, блін, другу жінку. Це недопустимо. І таке треба пресікати на корню. В ближайші дні я рассчитываю, що він покине мій дом. Я вже оплатила його образування, далі сам. Мені безумно больно, що так случилось. Ну, скоріш за все, отримує якийсь строк, далі контракт, далі пакет. Відправила брата в пакет. Тепер можеш слухати повідомлення від подруг 24/7. Ельвіра, таке гівно. Я, звісно, не підтримую насилля і не можна нічого такого робити, але уявіть себе, що ви живете з Ельвірою. Той брат ще довго протримався. Він дуже терплячий. На вопрос, как отреагировала мама. А, до речі, де мама? Мама всегда была и будет на его стороне. Она сказала, выгонишь его, я тебя знать не знаю. Кому ты, кроме нас, нужна? У тебя никого нет. Сказати, що мені приємно бачити, як Ельвірочка страждає, це нічого не сказати. Просто день народження у мене. Когда он меня бил, она держала мои руки, чтобы я не ударила его в ответ. Потому что это любимый 20-летний сыночек. А я всегда в этой семье была козлом отпущения. Ось ти була козлом відпущення, і через те, що мама тебе не любила, чоловіки тобою дуже дешево користувались, як ми вже з'ясували ще кілька років тому, ти вирішила, що оцю свою огиду і образу ти виплеснеш на українських жінок, так? Бачите, китайський вислів «Не чіпай свого ворога, сядь на березі річки, і невдовзі його труп пропливе повз тебе». Звісно, ми не дослухались до китайців, ми з китайцями зараз не дуже, але ось і труп вже замаячив на горизонті. А я завжди в цій сім'ї була козлом відпущення, хоча я робила для них абсолютно все. Я мечтаю просто о своїй сім'ї, де я буду в безпеці і куди мені захочеться повертатися. Де тобі не намажуть гімном двері? Не думаю, що це можливо. Шановні, а в ефірі ваша улюблена рубрика «Тік-орг. Хвилинка». И оторвала голову нам чумачечая весна, и нам не до сна. Всіх з весною, нарешті. Сириусу на ботокс, Андреевский на губы. А в маячок все очень круто. Здесь все, что хочешь, выбирай. Стиралки, телеки, смартфон. Лучано, фирменный магазин. А це, коли я був малий в Маріуполі, це Лучано, у нас був цей магазин. І це вважалось, типу, наймажорніші торти. Типу, дуже прикольно була кондитерська. Вона, типу, там залишилась, походу. Цікаво, в нас немає її зараз. І логотип такий самий. І вони, да, здається, були донецькі. Шановні, ну, на секундочку. Лучано UA. Бісквітні, комбіновані, повітряно-горіхові, дитячі. Медові та листкові, сирні та йогуртові. Місто Вишневе, вулиця Київська, 6В. Ну, я не знаю. Давайте звернемось трошки до нашої аудиторії. Ось ви зараз на екрані бачите Instagram Luciano Official. Зверніться до них. Зверніться, напишіть, чому в Донецьку я бачу фірміний магазин Luciano. Що це за х**?
Так не має бути. Раньше никакого кунилингуса не было. Все по-честному. А кунилингус это Горбачев ввел. По факту. Вот я приеднуюсь, кунилингус чисто. Лежишь, а спитай. А Таня! Это мама говорит, Таня. Ты снимаешь, как русский пил, да? Це ж меблі ще від прабабки дісталось. А половничок у них стоїть. Хтось голову мив, мабуть. А буряки спрашивали, не знімаєш. А як русский? А ти як п'єш, китаєць? Оцій дівчині 17 років. А ты из куда? Я с Киева. Зубам, конечно, Россия просто дає фору всей планете. Графиком биткоина стали. Дим, так, а я щось дивлюся сторіс. Чи почекай? А ні, да. Все, закінчили сторіс? То що? За традицією. Слава Україні! Героям та героїням слава. Ти молодець, Діма, що окремо відокремлюєш героїнь. Слава ЗСУ! До зустрічі, па-па! Mm-hmm.